Героям слава! Переселенців, які зареєстровані у Тернополі, тепер детально перевірятимуть. Це зумовлено тим, що біженці нерідко використовують допомогу неналежним чином і намагаються обійти закон. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. У Тернополі зареєстровано 1260 осіб тимчасово переміщених з окупованих територій сходу країни. Серед них 312 пенсіонерів, 306 дітей та 625 працездатних громадян. Це ті особи, які звернулися до управління соціальної політики Тернопільської міської ради з приводу отримання соціальних допомог та інших виплат. Ми їх зареєстрували і видали відповідні довідки, значить, які дійсні на всій території України і які дають підставу для отримання різних видів соціальних виплат і пенсій. Тимчасово переміщені особи одержують виплати на проживання на непрацездатних осіб 884 гривні і на працездатних осіб 442 гривні. Ці соціальні виплати вони призначаються на півроку, а потім відповідно поновлюються. Крім цього, тимчасово переміщені особи вони мають право на одержання всіх інших соціальних виплат і пенсій. Тобто, якщо вони за попереднім місцем проживання одержували, ну, скажімо, допомогу при народженні дитини, інші види допомог, одержували пенсію, одержували різні виплати по, через органи соціального страхування, значить, вони мають право на одержання цих всіх виплат за фактичним місцем проживання. І підставою для цих виплат є саме та довідка, яку ми видаємо під час реєстрації. В управлінні соціальної політики кажуть, що трапляються непоодинокі випадки, коли переселенці реєструються у Тернопільській області і після цього повертаються на окуповані території або змінюють своє місце проживання. Внаслідок цього кошти, які могли бути призначені тим, хто їх конче потребує, отримують особи, які намагаються обдурити закон. Дана постанова, вона прийнята в червні, і вона передбачає створення виконавчими комітетами відповідних комісій, значить, які будуть здійснювати призначення, відмову у призначенні або поновлення соціальних виплат тимчасово переміщеним особам. А також дана постанова передбачає створення робочих груп для перевірки фактичного місця проживання. В зв'язку з цим 29 червня рішенням виконавчого комітету затверджена відповідна комісія і робоча група, яка буде проводити, значить, цю роботу, і затверджені відповідні положення. Якщо особа не проживає за фактичним місцем, за місцем проживання по тій адресі, яку вона вказала в заяві, всі соціальні виплати їй будуть припинені. Часово переміщені особи зобов'язані протягом 10 днів, якщо вони змінюють місце проживання, вони зобов'язані повідомити управління соціальної політики. Якщо ж вони не повідомили, а такі випадки безумовно будуть, і є, і будуть, ми будемо одержувати інформацію з різних служб, або самостійно, або нас будуть повідомляти. Значить, і буде встановлений факт, значить, що особа не проживає, значить, також буде припинена виплата усіх соціальних виплат. Рішення щодо призначення, відновлення або припинення виплат, а також щодо відмови у наданні допомоги, прийматиме спеціальна комісія. Рішення буде прийматися, тому що є різні випадки. Дійсно, є поважні причини, що людина змінює місце проживання. Будуть відновлюватися виплати соціальні 2 місяці назад, з часу зміни місця проживання. Комісія також може прийняти рішення про відновлення соціальних виплат з часу їх припинення. Тобто це, скажімо, людина захворіла, перебувала в лікарні і так далі. Тобто в кожному конкретному випадку будуть розглядатися ці питання і прийматися рішення.